Як же без них? Вони вже давно стали невід'ємною частиною нашого життя. І сьогодні я, ведуча Діана Бойовська, розповім вам про те, як мобільний телефон може зашкодити здоров'ю людини. Сьогодні мобільний став просто незамінний у повсякденному житті. Якщо колись це була розкіш, то тепер мобільними телефонами забезпечені практично всі – від школярів до пенсіонерів. Давайте зазирнемо в минуле. Колись не було мобільних, всі користувались стаціонарним телефоном, але для цього треба було піти додому і зробити необхідний дзвінок. З іншого боку, стільниковий телефон є свого роду повідцем, адже будь-яка людина знаходиться не далі телефонної трубки. І тому дістати нас, де б ми не знаходилися, не складає труднощів нашим друзям, знайомим, родичам, колегам по роботі або начальству. Добре чи не дуже – теж спірне запитання. А чи замислювалися ви про вплив мобільного телефону? Суперечки на цю тему йдуть вже не один рік. Тож, чи безпечний для здоров'я мобільний телефон? Зараз проводяться дослідження, публікуються результати експериментів, усуваються і спростовуються різноманітні припущення. А думку експерта ми дізнаємося прямо зараз. Розкажіть, будь ласка, чи впливає мобільний телефон на здоров'я людини? Вплив мобільних телефонів на здоров'я людини до сих пір вивчається, тому що ще прийшло трохи мало часу, аби точно його встановити. Але тим не менше вже відомо, що електромагнітне випромінення точно не є корисним для людини. Випромінювання мобільного телефону не може не робити негативного впливу на організм. Наскільки це небезпечно і як від чого захиститися? Скільки часу за день можна проводити за мобільним телефоном? Зі своєї сторони, я би казав, що обмежити, особливо для дітей, обмежити кількість телефонних дзвінків потрібно. Лімітувати свій час і, ну, як мінімум, в час відпочинку проводити його без мобільного телефону. Більшість дітей, які мають мобільні телефони, не дуже гарні оцінки в школі. Адже замість того, щоб вчитись на уроках, вони постійно дістають свої мобілки. Показує дослідження, шкідливий вплив мобільного впливає не лише на здоров'я, а також і на довкілля. За останні 60 років з'явилося електромагнітне забруднення, або, як його ще називають, електромагнітний смог. Ці небезпечні поля створюють радіо та телестанції, мобільні телефони, електроприлади, електронагрівачі, холодильники та телевізори. Дехто говорить навіть про перехід людства в нову еру інформаційного суспільства, ядром якої є технології та прилади, які випромінюють електромагнітні хвилі.
Питання сьогодні полягає не в тому, щоб позбутися мобільників, а щоб максимально захистити від їхнього негативного впливу. Давайте не будемо зловживати ними, а користуватись лише по потребі. А ми з вами прощаємось. З вами була я, ведуча Діана Бойовська. До нових зустрічей. Бувайте!